Перші прем'єри Всесвітнього мобільного конгресу у Барселоні. На щорічному техноярмарку показали Nokia 8110. Таким апаратом користувався Нео із фільмом «Матриця». Samsung презентував Galaxy S9. У телефона покращені камери і можливості доповненої реальності. That's not the Galaxy S8. It's Samsung's next flagship smartphone. А от Huawei зовсім відмовився від презентації телефонів. Натомість показав новий ноутбук. Конгрес триватиме до 1 березня. Це один із найбільших галузевих заходів у світі.